heart. Clouding wolf, you make me hell of the moon. Really, you're a fire station, this lagoon. Clear the now, you so beguile. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Нехай почнеться заміна. Віддайте знаряддя. Ти не заслуговуєш на них. Пусти! Пусти! Досить! Няу! Спробуйте перемогти без моєї хореографії. Ти права. Ми не змогли б... Без записів. Ми здаємося? Ми не здаємося. Нас переможено. Але згадай, через що ми пройшли разом. Як згадаю, засмучую. Ми досі команда, і ми змагатимемося. Я підвела вас, вас усіх. Я не здара. Так, залишилося ще кілька стібків, і розряд пробудеться до життя. Ніколи не здаватись, не здаватись, не здаватись. О, це були гарні слова. Ми потрібні школі, ми потрібні нам, а мені допомога. Ми допоможемо. Дівчата, я тут подумала. Знаєте, ви праві, це просто старе тупе оперлідерство. Я ніколи не програвала. Це все нові оперлідерки. Я знаю, це найгірша гра в моєму житті. Нова група підтримки коштуватиме нам нашого титулу. Прикро, ми нічим не допоможемо. Я вас зрозуміла. Якщо Драколора не проти знову спробувати, я допоможу. Я потрібна Клоду! Сприймаю це як так. Тож, зустрінемося біля стенду призів. Я пишу Клео. Гаразд, що це за нагальність? Поглянь, пам'ятаєш це? Не здаватись, я була там. Йдеться не про оперлідерство, йдеться про нас. Послухайте наші вигуки. Там є щось про здатися? Ні. Ми суперкоманда, але, Клео, нам потрібен лідер. Я підвела вас! Я більше не гідна своїх лідерських нагород. Ти не підвела нас. Ти виграла жезл. Це згадка про мій провал. Клео Деніл, єдиний лідер, що виграла жезл, але не дійшла до чемпіонату. І бачити не хочу цю кляту річ. Ні! Страшна Мерфі! Не можеш натиснути кнопки? Викинеш усе на смітник? Вибачте, я підвела вас. Ми здаємося. Єдине, що розчаровує мене, Клео, це те, що ти здаєшся. Поглянь на них, ти їм потрібна. Ніколи не здаватись, не здаватись, не здаватись. Але ж ми резервна група. Як і на Глумбіч. Але ж ви виграли. Гадаю, ви праві. Звісно, я права. Так, у вас є все необхідне для перемоги. Це ви, і я допоможу, якщо ви готові. Так? О, дякую, дякую, міс Мерфі. І дякую, Френкенштейн. А зараз повернемо собі те, що нам належить. Так, зробімо це!